Кропивницький легкоатлет зі стрибків у висоту, 21-річний Олег Дорощук. Один з кандидатів на участь в Олімпійських іграх, які пройдуть у 24-му році в Парижі. У спорті хлопець з дитинства. Але серйозно легкою атлетикою займається останні 6 років. Свої досягнення пояснює комплексною підготовкою не лише фізичної форми, а й самопочуття та морального стану. Мої цілі, мрії, до яких я стрімко йду, і це мене мотивує не зупинятися. Ну, тому що хочу сам собі, мабуть, довести, що все-таки все, що запланував, все можу сам зробити. Зараз Олег – майстер спорту міжнародного класу та член збірної України з легкої атлетики в основному складі. Таку майстерність Олег здобув під керівництвом тренера Геннадія Здітовецького. Він до мене прийшов від другого тренера, від іншого тренера. Йому було тоді 15 років, він тоді стрибав 1 метр 80 сантиметрів. Другий розряд. Через півтора року він виконав майстра спорту, стрибнув 2,15. У нього рекорд приміщення 2 метри 28 сантиметрів, а на свіжому повітрі на стадіоні 2 метри 27 сантиметрів. Кандидатом на участь в Олімпійських іграх спортсмен став завдяки своїм здобуткам. У нас три спортсмени, і серед цих спортсменів є Дорощук Олег. Він минулий рік провів дуже гарно, був учасником чемпіонату світу в Америці, в Орегоні. А потім на чемпіонаті Європи, це було в серпні в Мюнхені, посів 4-те місце, це серед дорослих. Втім, навіть попри статус кандидата на участь в Олімпіаді, Олегові необхідно ще виконати певні нормативи, аби закріпити своє місце. В легкій атлетиці існують олімпійські нормативи. Ці нормативи зазвичай за останні роки виконують не всі. В світі, якщо виконає 8-10 стрибунів у висоту, то це буде добре, а інших добирають по рейтингу. Тобто на Олімпійські ігри, як на чемпіонат світу, будуть допускатися приблизно 30 спортсменів. Підготовка до Олімпійських ігор – довготривалий процес, що включає не лише тренування, а й змагання. У нас є план дій. Ну, в 23-му році у нас є кілька відповідальних змагань, серед них дорослий чемпіонат України. Потім ми плануємо в липні місяці прийняти участь в чемпіонаті Європи серед молоді, де у Олега є можливість така і є такий план посісти перше-третє місце. І в серпні місяці в Будапешті планується чемпіонат світу серед дорослих. Втім, попри те, що на підготовку до Олімпіади Олег разом з тренером витратили чимало часу, участь у найпрестижніших світових змаганнях для України залишається під питанням. Наша країна може відмовитись від Олімпіади, якщо на спортивній арені виступатимуть росіяни та білоруси. Не хотілося б виступати з ними в одному секторі, але якщо так станеться, все одно рішення будуть приймати наші національні олімпійські комітети, тому не знаю навіть. Ну, не хотілося б виступати, але повністю бойкотувати, мені здається, теж неправильно, тому що більш ми і так не в виграшному становищі будемо, і так багато дуже чого втратили. А якщо ще й не поїдемо на Олімпіаду, то вони будуть там, а ми не будемо. Нагадувати про терор Росії проти українського народу важливо і на спортивній арені, вважає Олег. Люди бачать, що українці незламні, виступають попри все, попри відсутність світла, зв'язку, ну, багато всього, чого попри війну в країні, все одно виступають за кордоном, показують результати, піднімають український прапор. Ну, якось люди європейці не так забувають, що у нас коїться. Відомо, що уряди 34 країн, зокрема і Франції, яка приймає Олімпіаду, закликали Міжнародний олімпійський комітет не допускати спортсменів із Росії та Білорусі до змагань. Тож Олег не втрачає сподівань представити Україну та Кіровоградщину на всесвітній арені. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини СІБІН.